Подільські спортсмени з нагоди найголовнішого свята країни, а саме Дня Незалежності України, взяли участь у ряді спортивних змагань на центральному стадіоні Подільська. Розпочали з турніру з вуличного футболу серед підлітків та юнаків 2006, 2009, 2010, 2013 років народження. Змагання пройшли під гаслом «Proud of Ukraine», що в перекладі «Пишаємось Україною». Цього року у турніри взяли участь 14 команд з Подільської громади, які були розділені на дві вікові групи. І, звичайно ж, як і в будь-яких змаганнях, були переможці та переможені. Але жоден з дітей не залишився без уваги та отримав свій солодкий подарунок. А для кращих гравців команд чекав особливий подарунок від спонсорів. До справжнього футбольного свята долучився і тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради Володимир Самборський, котрий привітав юних футболістів зі святом Незалежності. Загалом футбольні баталії пройшли успішно. Діти трохи відволіклись від буденного життя та провели час з користю для здоров'я. Арсеній, розкажи нам, як тобі сьогодні гралося у футбол? Тяжко, але це ще треба попрацювати. А як думаєш, чого саме не хватило твоїй команді до перемоги? Стойкості й настроєності. Скажи нам, як тобі сьогодні ігралось? Нормально. Тобі сподобалась гра? Да. Що саме тобі сподобалось? Забивати голи. Твої враження від гри? Ми грали 4 роки підряд. На цей раз ми забрали вже перше місце. Мені все понравилось. Наступні були змагання з пляжного волейболу, на яких волейболісти Подільської громади показували свої спортивні здібності. За захопливою грою спостерігала і наша знімальна група. І дійсно було добре видно рівень підготовки наших спортсменів. У змаганнях брало участь 7 збірних міксованих команд, які були розділені на 2 підгрупи. Також був фінальний раунд, в якому учасники змагалися за призові місця. Після змагань відбулось нагородження, на якому переможці визначились наступним чином. Третє місце – Дмитро Гуменний та Аліна Замараєва. Друге місце – Давид Скробов та Анна Лобода. І перше місце – Микола Волянський та Ганна Максимішина. Усі переможці були нагороджені грамотами та медалями, а також призами від організаторів. Заключним етапом у серії змагань, присвячених Дню Незалежності, стала гра з футболу на великому полі серед юнаків 2007-2008 років народження. Так, на гру з нашою футбольною командою спортивного клубу «Подільськ» приїхали команди Зананьєва та Затища. Ми команда Затищі. Нас сьогодні пригласили на турнір, присвячений Дню Незалежності країни. Ми сьогодні приїхали, дуже гарна обстановка, дуже гарні команди. І подякувати вам за все, що ви робите для дітей, для спорту. Так, після запеклої боротьби на футбольному полі призові місця визначились наступним чином. Третє місце посіла команда селища міського типу «Затища». Друге місце – команда з міста Ананьєв. І перше місце – команда спортивного клубу «Подільськ». Наша команда зайняла перше місце, і це дуже велика для нас несподіванка. Хочу подякувати також нашому тренеру Савчуку Андрію Павловичу за те, що він зібрав дуже яскраву команду, яка дуже цікаво виступила на даних змаганнях. І завдяки його тренерській роботі ми і здобули перше місце. Ми футбольний клуб «Ананьєв». Хочемо сказати спасибо, огромне спасибо, що пригласили нас на турнір. Будемо приїжджати ще. Слава Україні! Героям слава! Наостанок хочеться щиро подякувати нашим Збройним силам України, які надають можливість нашим дітям займатися спортом та розвиватися, а також усім організаторам та спонсорам змагань за справжнє свято для подільських спортсменів. Сподіваємось, що спортивна сфера нашого міста буде розвиватися і надалі, та з кожним разом долучати до себе все більше нових та талановитих спортсменів. Ольга Сидник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».